І черговий пікет студентів Одеського медичного університету. Цього разу вони мітингували під посольством Сполучених Штатів. До акції протесту приєдналися також і викладачі вишу. Чого вимагали, знають мої колеги. Вимагали від міністерства звільнитися. Сотні студентів, викладачі та громадські активісти. Черговий мітинг проти об'єднання Одеського та Кримського медичних університетів цього разу відбувся біля посольства США. Більше ніж 8 місяців вже існує це протистояння між громадянкою Сполучених Штатів Америки Супрум і нашим університетом. Бо збройне захоплення університету, були поламані, вибиті шибки, двері, вікна. Це було все, що ми пережили. Ми просимо від уряду Сполучених Штатів Америки допомогти нам вжити заходи і посприяти тому, щоб громадянка США Супрун припинила свої беззаконні дії на території України. Через спроби об'єднати заклади в МОСІ й досі не підписали цьогорічний кошторис Одеського університету. Відтак міська влада може відключити в гуртожитках воду та електрику, а студенти ризикують залишитися без стипендій. Сьогодні вже 20 лютого, але до сих пір Міністерство охорони здоров'я, як центральна виконавча влада, не підписало кошторис на поточний рік. З січень цього року був аванс і була стипендія. Заробітну платню не сплатили, і за лютий стипендія теж під загрозою, тому що до сих пір ще немає підписів кошторису. Ще більша загроза – це те, що відключать енергопостачання, водопостачання, і зупиниться весь університет. Студенти всі обеспокоєні цією проблемою, так як стипендія є основним істочником доходу для багатьох із них. За ці гроші багаті студенти оплачують проживання в общежитиях, питання, проїзд. Окрім проблем побутових, майбутні зміни у виші можуть спричинити і проблеми юридичні, зокрема у студентів за кордону. Новий диплом на батьківщині можуть не визнати, запевняють активісти. Студенты Одесского медицинского университета сегодня приехали к посольству Америки также заявить о том, что они против слияния двух университетов. Почему? Потому что завтра непонятно, будет ли котироваться диплом объединенного университета с Крымским, будет ли он приниматься в других государствах и так далее. Загалом в Одеському медичному університеті навчаються майже 3 тисячі студентів-іноземців. Серед них є Алмасал. 6 років тому він приїхав до Одеси з Йорданії. Зізнається, лікар для нього більше, ніж професія. Батьки хлопця теж медики, тому й вирішив продовжити династію. Однак чи вийде тепер стати лікарем на батьківщині, хлопець не знає. Тому що, коли ми поступали в Одеський медичний університет, біля наша сторона признала цей диплом. Именно Одесский медицинский университет. А сейчас, если будет новый вузов, они не признают брать диплом. Свої вимоги протестувальники передали до посольства. Студенти зізнаються, продовжуватимуть пікети, поки їх не почують. Андрій Кравець, Леоніда Борін, подробиці, телеканал Інтер.